І до Херсона сьогодні прибув Володимир Зеленський. Президент України відвідав нещодавно звільнене від окупантів місто та навіть встиг поспілкуватися з журналістами. Зокрема, дав відповідь на запитання Дмитра Комарова. Давайте почуємо. Річка Дніпро, і вони дуже близько. Ви могли це звернення сказати з офісу президента, але ви тут. Чому для вас це так важливо? Важливо бути тут, важливо. Всі ж ризикують. Військові ризикують. Щоденно журналісти ризикують. Ми ж також тут, ми говоримо про Херсон. Мені здається, треба говорити тут і підтримувати Херсон, підтримувати людей.